Це склад, у якому під дірявим дахом зберігають пестициди. Помешкання Степана Гончарука за 100 метрів від складу. Каже, запах пестицидів відчутний. Хлопці там ремонтували півсклада забрали. Я говорю, що ви весь склад не забираєте? Він говорить, там тон 50 дусто ще лежить, що ми будемо робити? Смердіть, то вечором, як тихо погода, то на двір не можна вийти. Анна Мирончук – сусідка Степана Гончарука. У хронічному захворюванні дихальних шляхів її 4-річного сина Андрія звинувачує розташування поряд складу з хімікатами. Смердить, не можна вікна відкрити, діти хворіють, кашляють постійно. Умови зберігання пестицидів на території колишнього заводу «Лотос» у Славуті перевірили працівники Держекоінспекції області. За словами начальника Андрія Мартинова, виявили порушення в отриманні хімічних речовин. 45 тонн зберігається у складі з дірявим дахом. Є два шляхи вирішення цієї проблеми. Ну, по-перше, внесений припис забезпечити належне зберігання. Тут Славутська міська рада має віднайти приміщення, яке відповідно обладнане, тобто з бетонним покриттям. В подальшому вони мають бути передані на утилізацію. Можливо, за кошти місцевого фонду охорони навколишнього середовища, розпорядником якого є Славутська міська рада, або обласного фонду навколишнього природного середовища, тобто розпорядник є Хмельницька обласна рада. Міський голова Славути Василь Сидор пояснює, місцева влада самостійно вирішити питання утилізації хімічних відходів не може. Ми перезатарили, значить, біля 46 тонн. Ну і зрозуміло, переробка чи утилізація – це питання держави. Ми не можемо на локальному місці це питання рішити. На сьогоднішній день на території міста структур, які перероблюють ці гербіциди, немає. Тому його можна рішати тільки на державному рівні. Ще раз звертаємося до органів влади, до відповідного міністерства екології, до відповідних інституцій, що ці питання треба вирішувати оперативно. Оскільки завод «Лотос» був державним, то і утилізація має відбуватися за державні кошти, каже заступник Славутського міського голови Тетяна Солоха. Здебука держава виділить кошти на утилізацію. Міська рада готова до співфінансування на рівні 5% від загальної суми витрат на утилізацію відходів, додає Тетяна Солоха. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.